Вітаю в галереї історії. Сьогодні до нас завітала дуже цікава людина, наша запорізька волонтерка, лауреат премії Євромайдан СОС, людина, яка нагороджена була медаллю за гуманітарну допомогу в антитерористичній операції Любов Леонова. Доброго дня. Пані Люба, перше традиційне питання в нашій галереї історії, яке ми задаємо для всіх наших гостей, це згадайте 24 лютого, перший день повномасштабної війни, от ваші відчуття, ваші емоції в той день. Тільки, мабуть, одна. А я вам казала, я вам 8 років говорила, ми не минемо цього горя. Я його бачила на Сході, куди їздила 72 рази. Я знаю, що під час антитерористичної операції ви досить активно і швидко включилися в волонтерську діяльність. Спочатку ви починали просто збирати волонтерську допомогу, але пізніше почали вже самостійно їздити на передову. Чому, от скажіть, вам ви почули такий поклик, що саме ви повинні доставляти на передову хлопцям допомогу? Знаєте, в мене просто була така ситуація, коли я дійсно активно просила. Одна жінка до мене підійшла і каже, якби я знала, що воно доїде, я би допомогла. А так, оце даси, склади, штаби, і тоді мене дійсно якось так торкнуло. Не те, що я не довіряю, а те, що я повинна сама побачити. Де, для кого, в яких умовах. І тому, де б я не була, на якій би позиції я не була, це нульова лінія оборони, чи це артилерія, яка, до речі, ж ніколи на нулівці не стоїть, бо це боги війни, то де б я не була, в мене завжди є пунктик «Покажіть, як ви живете». Я дивилася їхні казарми в шахтах, я дивилася їхні бліндажі в землі, я була багато де, я бачила в яких умовах і спортзали, і школи, і клуби, і свинарник. Це взагалі така улюблена тема, коли мене привезли і сказали, тебе чекає сюрприз, і завели в свинарник. А там наші хлопці. Розумієте, в оцих загонах для свиней живуть наші хлопці. Ну, щоб мене підтримати, почали рохкати, реготіти. Я була дійсно в такому от ступорі. Коли я побачила це, я зрозуміла, я вже цього не покину. Я повинна бачити, приїхати наступного разу і побачити зміни. Ну, так. Тому, звичайно, коли почалося повномасштабне вторгнення, це біль всієї країни, це жах, це страх. Тому що горя одної родини просто не буває, це все в масштабах країни. І тут навіть ніякого питання не було. Ми сіли і поїхали. На сьогодні ми нашим старим «Жигуликом» з 24 лютого накатали майже 3000 кілометрів тільки по Запоріжжю і по району. Зараз на схід я не виїжджаю, тільки в межах району, і то не всюди. В основному або хлопці приїжджають сюди, або ми десь перетинаємося. Якось так. Хоча встигла побувати на позиціях і зараз. Ви працюєте із хлопцями, скажімо так, по старим своїм зв'язкам? Мої всі хлопці пішли захищати Україну, вся моя команда. Тому зараз ми їздимо, тепер уже втрьох, бо з нами їздить наш ПС «Марсель». А так ми з чоловіком вдвох. Він за кермом, він у мене вантажник, він у мене... Я або навігатор, або штурман, можу не туди завести, але я головна, я командир. Я сказала, ми вичисляємо маршрут, як нам краще, де нам перетнутися, але не завжди. На жаль, зараз дуже важко стало, тому що з пальним такі проблеми. Але не здаємося поки що. Це дуже добре. І по вас видно, по вашому настрою бойовому, що ви не здаєтеся. Пані Люба, скажіть, як ви збираєте допомогу і яку саме ви збираєте допомогу зараз? З мене, по-перше, скажімо так, у мене дуже велика команда, яку я згуртувала з 2014 року. Зі мною йдуть люди пліч-опліч, ті, які з 14-го, з 15-го, з 16-го. Причому такий, знаєте, масивний костяк залишився, такий кістяк, І в основному це йде грошова допомога на волонтерську картку.
Я в банку відкрила картку. Вона у мене виключно тільки для волонтерських потреб. І так як зараз потреби в основному, особливо на перших днях, я все купувала, ще ж не було гуманітарної допомоги, не було нічого, то ці гроші дуже-дуже виручали. А купувалося все: шкарпетки, е, труси, кальсони, бо було ще дуже холодно. Навіть вони не так просили верхню частину, як нижню, хлопці замерзали. Ну, тоді вже пішла гуманітарна допомога. Трошки я не їжджу по складах, я звертаюся тільки на один хаб, це Ірина Берестова. А Ірина, до речі, зі мною з 15-го чи 16-го року ми в одній з нею команді. Тому там мені перепадає то ліки, то спальники. Я хлопців забезпечила спальниками завдяки тому, що Іра мене покликала. А так як люди, наприклад, вони пропонують, от треба були махрові рушники. Ну, дуже треба. Я написала на своїй сторінці в мережі Facebook, треба те. Мені люди телефонують. Іноді я сама під'їжджаю, забираю, іноді люди привозять, а іноді я прошу когось. Наприклад, є такий дуже чудова людина, хлопець Олександр Сисюк, він завжди готовий допомогти. І от ми з ним завжди де перетинаємося, то у нас то на заправці, то ще десь, де він ближче до нас, коли ми їздимо по місту. Але як люди з мене так гуморять, кажуть, в тебе як у попа здачі нема. Мені треба все. Ось зовсім недавно один підрозділ до мене звернувся, треба ложки. Закриті всі заводи, які виготовляли одноразовий посуд. Вони в Україні не працюють. Я не знаю, яка ситуація на сьогодні, але ось найближчими днями нічого не працювало. Все, що були запаси, ми всі вивезли. Брати ніде. І от він мені телефонує, говорить: Люба, треба 150 ложок. Люба під козирьок назбирала, на другий день відвезла. Вони самі не очікували. Я теж не очікувала, але люди, вони дуже відгукуються. Дуже. Особливо, я ж кажу, ця моя вся команда. І, до речі, хочу сказати, що з моєї команди виїхали дуже мало людей. В основному всі в І Запоріжжі. залишились. Так. Ну, є ті, хто поїхав, звичайно. У кожного своє, у когось мала дитина, у когось старі батьки, хтось сам. Але у нас з чоловіком навіть не стояло питання. Ми один на одного глянули, встали, сіли в машину, пішли. Ось так. Скажіть, от зараз з якими проблемами ви стикаєтесь в своїй волонтерській діяльності? Що найважче вам зараз здається? Ну, я не хочу так дуже углублюватися в це питання, але найважче – це знайти спілкування з нашою владою. Це дуже важко. Маючи документи, офіційні документи волонтера, а я ще є волонтером не тільки Збройних сил України, я маю документи волонтера Головного управління Національної поліції Запорізької області. Я, до речі, з Скіфом з 2014 року, коли вони ще в гумових тапках бігали, капцях по блокпостах в Розівці, яка зараз під окупацією, Куйбишева. Це ж ми все це, якщо їхали в Маріупольському напрямку, а там стояли наші скіфи, ми завжди щось їм передавали. Обов'язково. У мене немає розподілу на у кого які шеврони. Вони для мене всі захисники. Якщо вони стоять на кордонах нашої країни, якщо вони там в гарячих точках, вони всі мої. Наразі я допомагаю поліції тим хлопчикам, що стоять в Краматорську, тим, що стоять в Оріхові, тим, що стоять в Гуляйполі. Наразі в мене зараз я опікуюся 7 підрозділів. 7 підрозділів, і якось я не можу сказати, що я їх прямо оп і забезпечила. Такого не буває. Але коли мені дзвонять і просять, так сала хочеться, я йду його купую і везу. І хлопці щасливі. Ну, знаєте, я хочу сказати, що сало це не є такою забаганкою, це дійсно такий стратегічний продукт, це і тепло, це і насичення свого шлунку, так сказати, а гарний солдат – це солдат, який має сухі ноги, зручне взуття, нагодований і в теплі. Але, на жаль, не завжди вдається. Тому така проблема з питання все тільки на своїх контактах і все тільки на простих людях. Я не можу звернутися до нашої адміністрації, так сказати, військової,
бо все, що я, наприклад, мала якесь своє бачення і написала заступниці, тут же була занесена в чорний список, і мої коментарі були видалені. От. Тому все тільки на людях, на простих людях. До речі, в мене немає благодійних фондів, в мене немає організацій, в мене немає якихось таких, знаєте, заводів, які б там збирали. Був один випадок, Запоріжсталь, один цех, один раз мені переказував гроші від 20 гривень до 2000. Були такі перекази. Ну, начальник цеху просто сказав, він вийшов на мене, почитав мою репутацію, йому підтвердили, і він сказав, будемо допомагати цій людині. Він дав мою картку, вони почали переказувати, і от перекази йшли, хтось 20 гривень, 2 перекази було по 20 гривень, всі інші були від 100 і до 2000. За ці гроші я купую, ну, сало то сало, але я вже купила більше як 250 аптечок тактичних. І зараз іще чекаю на 100, а це немало, не багато, немало 12,5 тисяч. До речі, я купила тричі, великі суми я платила за рації, яких теж немає. Рація йшла вся виключно в нашу тероборону, тому що поліція забезпечена і Збройні сили, вони забезпечені. Тероборона, я коли до них приїжджаю, вони вилазять з кущів з автоматами, хто в чому, я виходжу, кажу, ну вітаю вас, лісові брати. Тепер вони мене називають лісова фея. Ось так. Тобто ви об'єднали, скажімо, просто простих людей, Так. які вам Так. повністю довіряють, і мені здається, що люди, які перераховують гроші на картку, це, напевно, найбільша довіра Так. до людини. Я тут же звітую. От я отримала переказ, я активною строкою подякувала, гроші ваші прийшли. Сьогодні у мене витрати, наприклад, 12,5 тисяч аптечки. Вчора у мене було 15 тисяч 6 рацій. Люди бачать, я все звітую. У мене все підбите до копієчки, куди, що, де, як. Заправила авто. Так, авто я заправляю за волонтерське. Тому що я можу сказати зразу, 2 пенсій нам просто не за які кошти не вистачить. А те, що стосувалося, ми ж таки я нашу машину називаю гордо піпілац. Пам'ятаєте кінзадза, на якій вони там залізяки літали? Оце це наш піпілац, який їздить по полях, по посадках, не пошкрябаний, побитий, весь, але такий бойовий. І наш піпілац захворів. Повезли ми його в лікарню автомобільну, ну, за свій кошт ми його повністю відновили. І зараз він у нас як бойовий танк такий. Можна на ньому перевозити все. Коли ми приїжджаємо на склад, нам кажуть, Боже, та що ж ви приїхали? Він же у вас такий маленький. Ми кажемо, то ви ще не бачили, як ми його завантажуємо. Тому так. Пані Люба, ви з 14-го року волонтерите. Поділіться з нами якоюсь історією, яка вас дуже схвилювала, зачепила і залишиться з вами от на все життя. На все життя, таких історій було дуже багато. Ну, я почну, напевно, з найпершої. Коли я моя перший виїзд, ми поїхали в Маріупольський напрямок, а там стояла вся наша артилерійська, тоді тільки єдина стояла 55-та артилерійська бригада, і вони там ділилися на дивізіони і, соответственно, батальйони. І ми їхали зразу, у нас було 6 чи 8 адрес доставлення. І тільки на блокпостах. Доїжджаєш до блокпосту, телефонуєш, вони виїжджають, забирають. А я така вже, я надивилась цих блокпостів. І під'їхав комбат з одної батареї. До нього підійшла, кажу, я дуже вас прошу, будь ласка, покажіть мені свій побут. Я ж казала, пунктик у мене. А він каже, так, без проблем. Посадили мене в військовий КАМАЗ. Дуже важко було туди видряпатися, нічого видряпалося. І ми поїхали саме. В полі стоїть розбитий склад, скажімо. Даху нема, одні стіни. Там великі-великі намети, в наметах відпочивають артилеристи. Комбат іде перший, я за ним, за мною йде його заступник. І хлопці шевеляться там, а він каже, відпочивайте, відпочивайте. Це волонтери приїхали. І голос з темряви, який сказав, наші ангели прилетіли. Я ніколи не забуду. Я й досі це згадую зі сльозами з такими. Це було
якийсь такий посил нереальний. З тих пір мене чомусь всі почали називати янголом, і я так і пишу: крильця опустилися, крильця піднялися, все, я полетіла і так далі. До янгола далеко, звичайно, тому що ми всі прості люди. І далі ще така ситуація з моїм песиком, про якого я писала, Марсель. Так, його покинули під обстрілами. Собака була поранена, собака була в мороз, мінус 25, собака спала в снігу, собака гинула. Як ми її вивозили, це просто. Вивозили артилеристи, допомагали. Там була ціла, щоб зрозуміти, що проїхав цей песик. Це в нього була така адреса: Перевальськ, Луганськ, Торез, Донецьк, Маріуполь, Володарське, казарми і проходна КПП 55-ї бригади. І от зараз цей красунчик їздить з нами. От 8 років в нашій родині, і він зараз їздить з нами, як такий, знаєте, смішний волонтерський пес. Коли ми з ним приїжджаємо в підрозділ, мені виділяють няньку, хлопчика або дівчинку, де як. І в мене забирають собаку, вони десь там ходять, тому що мені ж треба все це вручити, розповісти. Я ж не можу приїхати і сказати: ось я така, дивіться, я вам привезла. Ні, оце від Галі, оце від Мані, оце від дяді Васі, а оце знаєте що? А оце зараз ми повинні зателефонувати з свого телефону. Я набираю номер там жінки, чи дівчинки, чи когось, і даю свого телефону бійцю. І коли людина чує, що приїхала її допомога, там, наприклад, дякую за слойки, або, скажімо, Люба привезла від вас килими. Я возила, тому що хлопців і дівчат поселили в курятниках. Окрім свинарника, ми ще були курятники. Там було дуже холодно. І я збирала килими, збирала ковдри, постільне. А постільне вийшло як? Я попросила Вєташ, а нанесли стільки постілі і такої добротної, що коли я їм повезла, вони сказали: та послухайте, це ж можна на ній спати. І ось так. Що стосовно іще якихось історій, ви знаєте, просто у мене буквально, а як була історія про баяни, я теж про неї писала, називається «Три баяна». Приїхала я до артилеристів, а у них в підрозділі людина служить, яка до свого військового життя був організатором і керівником оркестру народних інструментів якогось сільського будинку культури. І от у них, як вони кажуть, у нас діж-жокей, він на баяні їм грає, всякі мелодії, тому що радіо там не бере, телефонами користуватися не можна, бо це вичисляють. І він такий сидить, такий сумний, кажу: Юра, що таке? Він каже: та що, міха порвалась, сирість. Міха, каже, хоча б старенький. Кажу: обіцяю, привезу. Я приїхала додому, я наколядувала зразу 2 баяна. Спочатку ти думаєш, та що ж, та хай їдуть. Повезла їм 2 баяна, один цьому Юрі, один новий зовсім, в кофрах, все як треба, так. От, і перше, що коли Юра взяв в руки баян, він заграв гімн України. Я ревіла, чесно, я взагалі емоційна людина, а тут поля, свинарник, бур'яни, військові, і лине наш гімн України. Це було, це такі от історії, вони не забуваються. І таких історій у мене, просто, дуже багато. Кожна поїздка – це будь-яка історія. Як я поїхала в Піски, Піски їх називають там, Піски, це біля Донецького аеропорту. Там була нульова лінія оборони, але там стояла шикарна розбита церква. І мені сказали, що на дзвіниці поранений колокол. Що ви думаєте, я туди полізла? Мене попередили, мене вдягли, звичайно, в броню і в каску, тому що снайперський обстріли. Да. І я залізла таки, і я сфотографувала той дзвін, сама, своїми очима, своїми руками. Все це, я розумію, що я наразила на небезпеку і себе, і хлопців, але так собі думаю, що якби вже було дуже небезпечно, мене б туди просто не пустили би. А так, якщо мені ще й допомогли туди залізти, то я думаю, все нормально, все обійшлося. Дуже багато в мене світлин, надзвичайно багато. Щоб так зразу сказати, точно більше 7 тисяч, це однозначно.
Тому для мене зараз оце повномасштабне вторгнення, воно у мене з 14-го року. Я бачила всі ці прильоти, можливо, не такої масивності, як зараз крилаті ракети, так? Але я бачила, як працює реактивна артилерія, я бачила, як летять гради. Все це було от я стою і бачу, як клуби вогню вилітають, а так летять гради, і вони гулко падають, і тільки там через декілька секунд чуєш так гуп, упало, гуп, а вони отак мерехтять, летять. Дуже страшно, чесно кажучи. Потрапляла під обстріли, була. Але то. Головне було виконувати розпорядження хлопців, щоб, не дай Боже, із-за мене ніхто не постраждав. Поки були під обстрілами, я їм готувала їсти. Коли вже біжать, один несе бронік, другий каску за руку і по окопу в укриття. Було таке. До речі, з тої поїздки я приїхала, а мій чоловік посивів. Він же не їздив зі мною. Я сама їздила. Він залишався вдома із-за хвороби, але зараз він в мене після інсульту, і зараз він може тільки, дякувати, кермо тримати, але коробки теж нічого тягає. Таке життя. Я Тобто хочу він сказати, навіть після хвороби зараз став вам да. таким надійним помічником. Так, а більше нікого немає. Ми залишилися вдвох, тепер втрьох. Марсель у нас є. Я хочу сказати, що захищати свою країну – це навіть не обов'язок, це генетичне, встроєне в серце, в душу генетична потреба. Це, як кажуть, я тобі нічим не обязана, і я нікому нічого не должен. Ні, захищати свою країну. Ми всі однозначно повинні будь-як, будь-яким способом. Я, наприклад, це роблю волонтерством. Хлопці мої пішли з автоматами в руках. Хтось плете сітки, хтось шиє труси. Боже, скільки ж я їх відвезла уже. Хтось шиє балаклави, хтось пече пиріжки, хтось на складі сидить на тому хабі і днями і ночами завантажує волонтерів, військових і так далі. Хто як може. Але ми повинні. Ми повинні, тому що Україна у нас одна. У нас іншої просто не буде. До речі, користуючись нагодою, хочу, щоб ви сказали про свою сторінку у Фейсбуці, бо вона у вас стала як своєрідним щоденником, в який ви записуєте свої поїздки, щоденні якісь зустрічі з солдатами, з волонтерами. Тому трошки розкажіть про... Свою сторінку я в мережі Фейсбук веду з 2014 року. З першої до останньої поїздки в мене все там висвітлено на схід. І зараз, з 24 лютого, у мене навіть іде такий там 90-й день, 92-й день і так далі. От сьогодні я приїду, і я знову в мене буде, тому що я сьогодні буду отримувати на складі якусь допомогу. Її треба висвітлити. Тому, по-перше, хлопці заходять, вони вже бачать, що в мене є. Ось отримала посилку з Полтави 50 кілограмів. 2 місця мені прислали полтавське сало, прислали сухі борщі, сухі супи, енергетичні батончики, горішки, там багато всього. Самі розумієте, що 50 кілограмів. І вже все зразу мені вже дзвоники, дзинь-дзинь. А можна салка? Можна. А що там, а батончики? Можна. А супи треба? Ні, нас годують. Добре, супи відправлю туди, куди треба, там де. От вчора відвезла величезну таку передачу, яка зразу ж буквально була відправлена куди треба. Тому на своїй сторінці в мережі Фейсбук абсолютно це дійсно, це моє, там викладене все моє волонтерське життя. Ні, інколи я і свої якісь історії вставляю, там, наприклад, до речі, річниця весілля у нас була з чоловіком 35 років. Я дозволила собі вклинитися. Тоді, сумна така подія, дуже сумна в нашій родині сталася. Сьогодні 10-й день, як не стало нашого батька.
ця подія трошки здвинула мене в роботі з волонтерською діяльністю, але зараз ми все це швидесенько надолужимо. Тому що от вчора було 9 днів, ми почали з того, що ми заїхали на ринок, купили квіти, поїхали на цвинтар, поклали квіти, поплакали, пом'янули, сіли в свій піпілац і поїхали розвозити допомогу. Додому повернулися вже хорошо за підвечір. І тут же сіла, написала, де були, що робили, виставила фото, все. Де ви берете сили? Я сама інколи не знаю. Інколи бувають такі ситуації, що от дійсно, як я сказала, крила падають. Все, от все, життя кінчається, не можу. А тоді так дивишся, Господи, ну чого ж ти? В тебе руки, ноги є, в тебе поруч є чоловік. В тебе є де жити. Ти спиш в мирі, як не кажіть, але в мирі. Це не в підвалах, як люди ховалися. І ти ще оце ниєш, тобі погано, встала і пішла. Мене дуже виручають квіти. Квіти – це моє життя взагалі. Тому, якщо мені вже дуже-дуже хочеться поплакати, або дуже так на душі важко, і в мене є якась така от шпаринка часу, я обов'язково буду стояти в клумбі. Я розкопала асфальт, я насадила, я зробила, в мене там шикарні люди, що заходять, кажуть, що в мене там ботанічний сад, скільки коштує квиток. Я кажу, для гарних людей безкоштовно. Проходьте, дивіться, заходьте. Ось так. У мене дуже багато квітів, і я з жахом, просто з жахом думаю, а не дай Боже, мені доведеться все-таки їхати в евакуацію, чого я просто, просто, я буду, мабуть, зубами триматися. Але все може бути, тому що є списки, і це ні для кого не секрет, списки вже є. І не дай Боже, орки зайдуть в Запоріжжя, то для мене саме страшне це навіть не ракетні обстріли, я вам хочу сказати. Це таке, знаєте, впаде чи не впаде. От саме страшне це підвали. Їхні підвали. Бо того я не переживу. Я знаю, що таке бути в полоні від наших тих, хто там був, від моїх хлопців, які були в полоні. До речі, спілкувалася з Жемчуговим, Героєм України, на нагородженні Євромайдан СОС. Ми з ним поспілкувалися. Це, то, знаєте, сліпий волонтер, в нього дружина медсестра, вони обоє були на нагородженні, він вручав нагороди Жемчугов. І він був у полоні, і він там повністю осліп, він ще й без рук. В общем, там було. То це навіть якщо такі люди їх не зупиняли в їхніх звірствах, то що говорити про нас? Ну, а для мене, знаєте, що саме страшне? Це просто залишити мої квіти. Вони ж зав'януть. Їх же ніхто не буде поливати. Ну, а як без них це? Можливо, хтось от послухає і скаже, Боже, що вона меле? Тут люди гинуть, тут діти гинуть. Люди так, я знаю. Але ж зрозумійте, те, що нас оточує, те, що рідне своєму серцю, воно завжди болить. Та й взагалі, я не знаю, де взяти таку валізу, щоб туди покласти всі мої квіти, всі забаганки, собаку, чоловіка, старенький автомобіль, який просто 100% не доїде до Західної України. Хоча, якщо ми по Запоріжжю вже 3000 намотали, то може за тиждень чи за 2 і туди доїдемо. Але саме немає такої скрині, куди б я вмістила всю свою любов до свого Запорізького краю. А я в Запорізькому краї народжена вже в 4-му поколінні. 3 мої рідні людини – мама, бабуся Наталя і прабабуся Фрося покоїться на одному цвинтарі в маленькому селі Запорізького району. Мамочка моя була народжена в 28-му році, і вже народжена, як і баба Наталка, в 1898 року народжена. Тут про бабу Фросю не буду говорити, але те, що вона тут похована, це говорить про те, що
Таке глибоке коріння, глибоке коріння. яке Моя вирвати неможливо. моя пуповина тут. Я не маю такої скрині, куди все це вмістити. Моя любов вміщається тільки в серці. А для серця теж скрині не буває. Моє серце просто перестане битися без мого дому. Для мене це жахіття кудись їхати. Я маю шалене бажання і віру, якусь впевненість, що не доведеться, не дійдуть вони сюди, не візьмуть вони Запоріжжя. Тому що в нас є Хортиця, наше серце, є наш старинний козацький рід. Ну не дадуть вони, не дадуть. Я дуже хочу, щоб так було. Пані Люба, наше інтерв'ю з вами доходить кінця, і зараз ви маєте можливість звернутися до людей, які будуть дивитися це інтерв'ю, з, можливо, порадами або з настановами якимось. Будь ласка. Шановні друзі, порада одна, просто любіть свій край і знайте, він найкращий. Тому що там, де ти народився, там, де ти виріс, це ріднішого просто не буде. Це я вам чесно кажу. Бо мала я таку можливість бути за кордоном довгий час. І коли я прилетіла в Запоріжжя о 3-й годині ночі, я готова була цілувати узбіччя з нашої Амброзії, я вам кажу чесно. Це така була ностальгія, це був жах. Тому не настанова, ні, я не маю права нікого наставляти. Порадити можу. Допомагайте Збройним силам України. І вірте Збройним силам України. І просто погляньте на себе і подумайте, а що ви скажете своїм дітям чи внукам, коли вони у вас запитають: бабуся, а що ти робила, коли прийшли руські? А ви скажете: сиділа на дивані. Або скажете: а я плела сітки, а я їздила з допомогою, а я збирала допомогу. І ще, я хочу сказати одне. Допомагайте тим, кому ви довіряєте. Не кидайтеся на всі заклики про допомогу. Будьте обережні. Надзвичайно багато шахраїв, а тим паче в мережі, в соціальній мережі. Перш ніж переслати гроші, перевірте інформацію, запитайте про цю людину, знайте, хто це. Ви вправі допомагати будь-кому. Я ні в якому разі не говорю, от я така, тільки мені. Ні. Дуже багато чесних, порядних людей. Але ще раз наголошую, не кидайтеся на будь-які заяви і обяви. І головне моє побажання – миру нам, миру нашій Україні, миру вашим родинам. І нехай наші котики усі повернуться живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!